Я боюсь його, я беру будь-що. Житель масиву Катіонський Сергій каже, біля його будинку безчівник не росте вже кілька років. Я боюсь його, я беру будь-що косив. Воно може попече. Так що кукурузу може косити, а це ні. Цьогоріч звернень від жителів обласного центру до лікарень було 4 щодо опіків, спричинені борщівником. 2 з них – до обласного дерматовенерологічного центру, розповідає головний лікар Олег Каденко. Каже, що слід робити в першу чергу. Треба припинити дію вражаючого чинника, яким чином змити це. Принципово наступні 2-3 дні не з'являтися на сонці. При формуванні опіку терміново звернутися до лікаря, тоді буде гарне заживлення і не буде рубців. Керівник підрядної організації Олександр Гаврилюк цьогоріч 4-й рік поспіль виграв тендер на скошування борщівника. Не на камеру чоловік говорить, всього у бригаді 3 робітника, які працюють над знешкодженням отруйної рослини. Додає, працівники повністю оснащені захисними костюмами, паливно-мастильними матеріалами та необхідними обладнаннями. Знешкоджують борщівник на території Хмельницької громади методом косіння, розповідає головний спеціаліст відділу з благоустрою Віталій Гаврилюк. Враховуючи те, що борщівник росте переважно близько біля водойм, застосування пестицидів або інших хімічних засобів неможливе, тому що є стаття 61 Земельного кодексу, стаття 87 Водного кодексу, які забороняють використання в охоронній зоні водних об'єктів застосування важких пестицидів. Для викошування борщівника дуже важливим є час косіння та терміни, каже екологиня Людмила Казімірова. Косіння треба проводити до того часу, коли є тільки розетка листя. Коли вже є суцвіття, місто вже немає. Дуже важливим є косіння не вже зрізаних, не в пуп'янках і не в бутонах, тому що насіння здатне достигнути. А це означає, що це насіння проросте в рослини через 2, 3, 5, а буває і 15 років. Дуже дієво є викопування. Дієвим є хімічні методи боротьби. Якщо зважено, розумно підійти до методу безпосередньо на кожній конкретній ділянці, позбутися шкідника можна. Віталій Гаврилюк каже, всього із міського бюджету цьогоріч взяли 765 тисяч гривень на боротьбу з борщівником. Розповідає, в обласному центрі здійснюють 4-разове косіння, на території Хмельницької тергромади – 3-разове. Цього року вже прийшли двічі всі локації, де росте борщівник по території міста і по території міської територіальної громади прийшли один раз, цього тижня приступили вже в другий раз косити борщівник. Віталій Гаврилюк додає, жителі міської тергромади можуть звертатися до відділу благоустрою міста у разі виявлення біля свого житлового будинка борщівника. Через соціальні мережі до нас звертаються прямими дзвінками на наш відділ благоустрою. Ми реагуємо і зразу ж даємо вказівку щодо негайного вирішення питання з борщівником. За словами головного спеціаліста відділу з благоустрою міської тергромади Віталія Гаврилюка, косити борщівник планують до кінця вегетаційного періоду, орієнтовно до жовтня місяця. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.